гарно та красиво змінює обличчя. Окрім оновлених дворів та вулиць, новими барвами заграли школи, садочки та інші бюджетні установи. Більше є у громаді і відпочинково-розважальних локацій. Над усіма цими змінами щоденно трудяться сотні майстрів своєї справи. А за управлінську та фінансову сторону, безперечно, дбають місцеві урядники. Яких образів набула територіальна громада за два останні тижні – дивіться далі. Замінені старі вікна та двері, утеплені стіни та капітально відремонтовані дахи й фасади. У Луцьку завершують реалізацію проєкту з енергоефективності, який дозволяє не лише заощаджувати на енерговитратах, але й покращує умови перебування у будівлях. Про те, які колосальні зміни в Луцьку відбувалися завдяки проєкту «Невко», який дав нове життя 31 об'єкту міста, говорили міські владці із послами Швеції та Норвегії. Заклади, які енергомодернізовані, які осучаснені, вони принесуть значну економію енергоносіїв, що в свою чергу позитивно вплине на витрати міського бюджету, на опалення, на освітлення і на витрату коштів для закупівлі газу та електроенергії. «Невко» розпочала співпрацю з Луцьком у 2013 році. Через 6 років підписали угоду. Тоді вирішили модернізувати школи, дитсадки, художні й музичні школи та басейн. Всього до проєкту включили 31 об'єкт. З них 27 повністю відремонтували та встановили нові індивідуальні теплові пункти. А в 4 відремонтували теплопроводи. Це, запевняє Ігор Поліщук, вже дало суттєву економію коштів. «Ми маємо за 2020 рік 8 200 000 гривень економії, але в 2020 році проєкт не був повністю завершений. Після завершення проєкту ми очікуємо на 17 мільйонів гривень економії в рік». Завдяки проєкту школу із новим обличчям та комфортними умовами отримали і вихованці навчально-реабілітаційного центру. Учні цього закладу найбільше потребували комфортних умов, каже представник Луцькради. «В даному закладі навчається 262 учні. 212 безпосередньо в школі, 56 на індивідуальній формі навчання. З них 168 дітей з інвалідністю. Оці дітки потребують цього саме більше». Разом із утепленням, встановленням нових вікон і дверей та перекриттям дахів в рамках проєкту «Невко» у будівлях Луцька також встановили індивідуальні теплові пункти. Енергоефективне освітлення, замінили кухонне обладнання, духових шаф та плит. Із 2016 року тарифи на електроенергію зросли удвічі. Відтак реалізація проєкту дозволила заощадити місту близько 30% вартості електроенергії. «Встановлення ІТП зроблено за всіма сучасними вимогами, за нормами, стандартами. Значить, там встановлено датчики регулювання температури, залежно від температури зовнішнього повітря». У свою чергу дипломати підкреслили відмінні результати співпраці у рамках проєкту енергоефективності у Луцьку. Обидва посли наголосили на важливості енергозбереження не лише для економіки, а й для екології. На цьому зосередили свій виступ і представниця Фонду Східноєвропейського партнерства з енергоефективності та довкілля. «Оновлені в межах даного проєкту будівлі забезпечуватимуть скорочення викидів вуглекислого газу впродовж всього функціонального циклу, що для будівель, як ми знаємо, становить в середньому 20 років. Ми можемо очікувати, що завдяки цьому реалізованому проєкту місто Луцьк зможе заощадити майже 90 тисяч тонн СО2 впродовж наступних років». Зазначимо, що проєкт був профінансований за рахунок внесків Швеції, Фонду Східноєвропейського партнерства з енергоефективності та довкілля, міського бюджету та «Невко». Зупинки на проспекті Волі не збирали лучан протягом декількох місяців. Водії вже звикли об'їжджати центр міста вулицями Глушець та Коперника. На сьогодні на головному проспекті міста зелене світло. Після тривалих ремонтних робіт Волі відкрили для громадського транспорту та автомобілів. Лучани кажуть, хоч реконструкція проспекту Волі створила незручності як для пішоходів, так і для водіїв, ці роботи місту були вкрай необхідні. І хоч транспорт пустили проспектом тільки зараз, деякі водії вже декілька разів проїхали оновленою дорогою. Не тому, що треба, а для того, щоб оцінити. «Звісно, краще, ніж було, однозначно краще. Ну, нема на що жалітися. І так зробили точно, щоб вже машини так і притримувалися, і їхали правильно. Я думаю, і безпечніше отак от буде. Нам супер, да? І кулька». Та
більш за все задоволені не так новеньким асфальтом, як відкриттям руху транспорту проспектом пасажири маршруток та тролейбусів. Задоволені тим, що відкрили нарешті рух транспорту громадського цього, що ті тимчасові незручності, що було, їх немає. Тим не менше, є й ті, хто очікував від масштабної реконструкції проспекту Волі трохи більше. Не до кінця якось продумано все. Могли б розширити дорогу. Вже як робили, могли б ці стовби пересунути, зробити ширшу, ну, вже як ця парковка робиться. Бо ж тут трафік зазвичай такий великий. Головний комунальник Луцька каже, роботи з реконструкції ще не завершені. Там вклали лише нижній шар дорожнього покриття. Замість традиційної білої дорожньої розмітки – яскрава жовта. Це означає, що вона тимчасова. Так як цей об'єкт є незавершений, там тривають дорожні роботи. Я думаю, ви звернули увагу, є встановлені відповідні дорожні знаки, з якою швидкістю необхідно рухатися по проспекту Волі. Це не більше 30 км за годину. І хоч транспорт вже активно їздить головним проспектом обласного центру, роботи в рамках реконструкції досі тривають. На сьогоднішній момент тривають роботи по влаштуванню велосипедних доріжок, по влаштуванню бруківки на тротуарах, на зупинках громадського транспорту, на парковках. Тобто ми, щоб максимально створити комфортні умови для мешканців міста Луцька, відкрили цей рух. Наступна дорожня розмітка, зі слів Миколи Осіюка, буде наноситися пластиком. Це планують зробити навесні наступного року. Замість 6-8 у луцьких маршрутках беруть на 2 гривні більше. Здорожчав квиток і для школярів. Учнівський вартує 4 гривні. Мова про підвищення вартості проїзду у міських маршрутках йшла не один день. Після кількогодинних громадських обговорень про необхідність здорожчання квитків рішення залишалося за виконкомом. Без жодних обговорень пропозиції таки прийняли. За 14 рішення прийнято. Востаннє у Луцьку підвищували проїзд ще у травні 2019 року. Тоді тариф на проїзд із 5 гривень зріс до 6. У міськраді запевняють, нинішнє здорожчання проїзду на часі, як ніколи. Таке серйозне підвищення вартості квитка не на гривню, а відразу на 2. Пояснюють не лише зростанням цін на паливо, моторні масла та зарплату водіїв, але через зменшення пасажиропотоку. Мовляв, у час локдауну лучани масово пересіли на власні авто. І сукупність таких факторів поставила нас перед вибором, що або приватні перевізники просто зупиняються і не їздять, тому що будуть працювати в збиток і немає транспортних засобів, або ми піднімаємо цей тариф, забивши туди націнку чи рентабельність всього-навсього 10%. Тобто це не якісь надприбутки, це нормальна рентабельність для перевезень. Раніше чутки про підвищення вартості проїзду спровокували масові обговорення серед лучан у соцмережах. Серед невдоволених здорожчанням були й ті, хто пропонував встановити для деяких пасажирів ціну на квиток у 10 гривень. Йшлося про хитрунів, які замість розрахунку електронним квитком використовують готівку. Та такі пропозиції у міськраді відкинули. Якщо встановити 10 гривень, наприклад, водія буде додатковий стимул брати 8 гривень, а не 10, таким чином переманити собі більшу кількість нелегальних пасажирів, але тоді вже цей процес буде узаконений, бо ми ніяким способом не зможемо довести, 8 гривень чи 10 гривень заплатив цей пасажир. Пропонували також підвищити вартість проїзду лише у нових комфортабельних маршрутках, які активно й з'являються на маршрутах міста. Натомість у старих Богданах залишити існуючу ціну на квиток – 6 гривень. Трішечки забагато. Якщо взяти нові маршрутки, наприклад, 32 або 24 їздять, то для них, як для комфорту, да, можливо. А для таких, які їздять нинче, зараз ці жовті різні, то задорого, я б сказав би. Не сильно. Ну, в нових ще можна, а в старих ні. А яка взагалі ціна нормальна для наших маршруток у цих жовтеньках? Безплатно. Так, як зараз. Безплатно, або 2 гривні десь. Втім, і ця пропозиція не отримала підтримки. Я думаю, що антимонопольний комітет не підтримує таку пропозицію в зв'язку з тим, що тоді це буде несправедлива конкуренція на ринку. Ми будемо давати перевагу комусь з перевізників, які мають відповідні автобуси. Більше того, мер Луцька анонсував, що невдовзі на міських маршрутах почне їздити ще більше нових автобусів. А відтак з наступного року Богданів на вулицях міста вже може і не бути. І ви бачите, що і вчора вийшов на 30-й маршрут швейцарські автобуси «Ван Хул», і «Мани» їздять зараз у нас,
і перевізник знову взяв 22 автобуси з Нідерландів, Євро-5 і так далі. Я думаю, що на кінець року ми будемо мати вже більше половини автобусів Євро-5, а в першій половині наступного року закінчимо з Богданами і з Аталоном. Варто зазначити, що через здорожчання разового проїзду у міських маршрутках виникла необхідність змінити також вартість електронних QR-кодів на 2 та 3 поїздки. За пропозицією CityCard, квиток на 2 поїздки зросте з 15 до 20 гривень, а на 3 поїздки – з 20 до 25 гривень. Вісім гривень за проїзд – таке здорожчання у луцьких маршрутках. Вимушена міра, переконують у Луцькраді. Однак, кажуть, вартість могла бути значно вищою, якщо б за поїздки досі платили готівкою. Раніше перевізники розповідали про необхідність підвищення вартості проїзду через низький пасажирооблік. Але електронна система обліку дала змогу врешті порахувати точну кількість, а отже й утримувати ціни. До приходу легального обліку цього електронного в нас щороку піднімалися тарифи, то це факт. І вже два роки, більше ніж два роки, в Луцьку такого не відбувалося тільки завдяки цій системі обліку. У листопаді електронному квитку два роки і контрольована вартість проїзду далеко не єдина перевага цієї системи, кажуть владці. Врешті вдалося вирахувати і кількість пільговиків, за проїзд яких платить місто. Це була віртуальна цифра, яку застосовували кожного разу, коли відбувались перевезення, і платили підприємству за оцих віртуальних пільговиків, які нібито проїхали. Коли ми побачили реальний облік, то побачили, що їх набагато менше. В перший рік вже застосування CityCard ми зекономили 24 мільйони гривень на оплатах пільгових перевезень. Нині у місті за електронною системою працює 14 перевізників. Легальний облік, кажуть у міськраді, вигідний та прибутковий і для них. Про переваги для самих пасажирів говорять самі. Це не лише про власну безпеку в часи пандемії. За два роки до нових зручностей призвичаїлися. Зручніше на безготівковий розрахунок взагалі. Швидше і водії не відволікаються за кермом. Технології нам дозволяють і в деяких випадках навіть і швидше, і скоріше, коли є такі технології. Проблемним моментом у роботі нової системи залишається оплата готівкою. Попри те, що система працює вже не перший рік, обіг готівки у транспорті не зникає. Нині таких до 15%. Самі ж містяни пояснюють, іноді не встигають поповнити CityCard. Однак у таких випадках є альтернатива. Тому от я, власне, користуюсь звичайною банківською карткою. Хоч на 25 копійок дорожче, але там завжди є кошти, і мені так зручно. Зручніше набагато. Ти тільки прикладаєш і все. Та як звичайною карточкою Приватбанк, так само ти в магазині можеш розрахуватися. Це те саме. В перспективі електронну систему оплати проїзду планують поширити на території усієї Луцької територіальної громади. Щоправда, тоді використовувати CityCard доведеться двічі – на початку і в кінці поїздки, адже вартість проїзду залежатиме від відстані. Житлова кімната, кухня, ванна, меблі та побутова техніка. У цьому помешканні є все необхідне для комфортного проживання. Саме тут безкоштовно зможуть знайти прихисток ті, хто страждає від насилля. Де зберігатимуться найнеобхідніші речі. Кризову кімнату для жертв насильства облаштувала Луцькрада. Тут одночасно можуть проживати шестеро людей. Є й умови для дітей. Перебуватимуть вони в помешканні від 10 до 20 днів. Саме стільки часу, кажуть фахівці, вистачає, аби пропрацювати проблеми з жертвами насилля. В кризовій кімнаті у нас працюватиме 4 спеціалісти, які забезпечуватимуть соціальний супровід для цих осіб. Крім того, отримуватимуть консультації юриста, психолога. З метою безпеки постраждалих від домашнього насильства адресу кризової кімнати не розголошують. Потрапити у заклад можна за скеруванням поліції або ж соціальних служб. Кризова кімната є у всіх передових містах та країнах. Відтепер осередок захисту працює і у Луцьку. Тепер ми маємо можливість надати не тільки психологічну, юридичну, консультативну підтримку, але й допомогти в ті перші якісь години, дні без виходу і нерозуміння, а що робити далі, коли прийнято рішення, що все-таки потрібно з цим якось боротися. Облаштувати кризову кімнату вдалося у межах проєкту «Трамплін до рівності» за допомогою фонду ООН у галузі народонаселення в Україні та за фінансової підтримки Швеції. UN have
feel that we really have an opportunity to make a contribution to help. І в таких містах, як Луцьк, і в інших містах, які приєдналися до вирішення цієї проблеми, ми відчуваємо потенціал в тому, що дійсно є спроможність подолати таку проблему за умови рішучості на місцях. Всього на Волині зареєстровано близько 12 тисяч випадків насилля. Ця проблема погіршилася з початком пандемії коронавірусу. Така тенденція спостерігається у всьому світі, зазначають у фонді ООН у галузі народонаселення в Україні. This is almost doubling the number of calls. 95% almost the totality of them coming from women and girls. Щоб навести конкретний приклад, дозвольте згадати, що протягом першого місяця карантину від COVID-19 Національна гаряча лінія з питань реагування на домашнє насильство зареєструвала збільшення кількості дзвінків на 93%, тобто це майже подвоєння, як ви бачите. Право на влаштування до кризової кімнати мають усі люди, що страждають від насилля, незалежно від статі, віку і соціального положення. У Луцьку відкрили перший міський урбан-парк. І хоч розташований він на проспекті Молоді, збирає тут дітей із інших вулиць. Приходять із Відродження, із Соборності і навіть з Конякіна та Гордіюк. Лучанка Ярослава каже, відкриття такого парку викликало ажіотаж як дорослих, так і у дітей. Аби зайняти гойдалку чи батут, у вихідні треба прийти із самісінького ранку. Це дуже класна ідея і дуже класний цей парк. Ну, він правильний. Дітям цікаво лазити краще, ніж гірки, ті, що були, вони такі були небезпечні, чесно скажу. І дуже добре, що тут є покриття, таке не, ну, якраз, якщо ти впав, то, в принципі, відносно добре тобі. Тут вже встановили і навіть випробували дитячі розваги, канатний атракціон, пісочницю, гірки, тунелі. Дітям до 3 років, кажуть дорослі, більше до вподоби гойдалки і батути. Такі кольорові все поробили, ну, цікаво, гарно, у мене ще є старша є дитина. Вона зараз в школі, тоді діти просто в захваті тут. Ми живемо там трошки далі на Відродження, але сюди ми приходимо. Вона дуже з задоволенням сюди йде і показує пальчиком, що сюди треба йти. Активно використовують лучани і другу частину урбан-парку – спортивну. Тут є турніки, драбини та багато інших пристосувань для фізичної активності. Новинкою для Луцька стала саме третя частина парку, де розташовані гірки і підвищення для скейтерів, ролерів, самокатників та велосипедистів. Відкриттю такої зони неабияк тішиться школяр Арсен, бо ж раніше змушений був кататися у дворі у бабусі, де замість трамплінів були криві бордюри. Ну так, бо там дура крива дуже. Да, і то так там бабуся так в дворі хитає. А тут як тобі? Дуже хорошо. Мені подобається. Розганяється і намагається показати трюки на самокаті і Марк. Каже, вправно кататися на двоколісному його навчив тренер. От тільки поза заняттями доводилося тренуватися на асфальті, де і падати боляче було, і трюки не надто виходили. Тут же, зізнається, значно краще. Вона зробити трюк з сальтом. А тут боляче падати чи ні? Ні. Вартість робіт з облаштування урбан-парку вартувала 3,5 мільйони гривень. Це частково кошти з депутатського фонду і міського бюджету.